готовились, вот стремились сразу вот попасть как-то на работу в «Динамо», или это вот так уже как-то так случайно, поскольку вы такой болельщик все-таки? Нет. Как это как-то вообще произошло, что вы именно попали на работу в «Динамо», или это вот вас пригласили? Це була довга історія, це відбулося в 2000 році. От, я абсолютно випадково, я взагалі, ну, про політику писав, про футбол писав більше з політичної точки зору. І у мене була така нашумівша стаття, про, називалася в одній з газет київських, називалася «Політичний футбол», де я критикував те, що футболістів з цілою командою приймали в партію. Було діло таке. Я над цим сміявся, був такий, тоді все «Динамо» вступило в СДПУ, а «Карпати» вступили в аграрну партію. І Єзерський перейшов в «Динамо». Я пишу, а що, як Єзерська, відпускають на партзбори і так далі. Тобто я, і зараз ми до цього прийшли. Тобто, ну, футбол поза політикою, я був завжди за це. І, в принципі, ну, тобто, кілька моїх статей викликало скандали і так далі, і так далі. Все. Потім так сталося, що я зустрівся з динамівцями, з людьми, які там працюють. І вони кажуть, ви нас критикуєте? Я кажу, так, да, критикую, буду критикувати. Але ви за «Динамо»? Я кажу, за «Динамо». То давайте працювати разом. Я кажу, я за. От, я і зараз критикую «Динамо», але оскільки, ну, певні речі, те, що я пишу регулярно як журналіст, і повірте, я пишу 10% того, що я думаю. Ну, на жаль, був вибір. Тому що, якщо б я був, розумієте, як я написав десь статтю, і телефонують, Сурцев каже, Суркіс, що ти там пишеш? То він каже, це не я пишу. Це пише незалежний журналіст. Якщо він незалежний, він працює «Динамо». І тут мені вибір. Або йти бути абсолютно незалежним, от, або залишатися в «Динамо». І тут я згадую перший з'їзд письменників СССР, коли виступав Шолохов, і в нього запитали. Він каже, що нам кажуть, що ми пишемо по указці партії. Ні. Ми пишемо по указці нашого серця, а наше серце принадлежить партії. Так само, я пишу по указці своє серце, а моє серце принадлежить «Динамо». А в яких отношеннях, кстати, ви з Ігорем Михайловичем Суркісом? Як часто взагалі общаєтесь? Или тільки по роботі? Ну, безумовно, по роботі, безумовно, коли виникає якесь питання по роботі, я звертаюся до керівництва, приношу документи. Він розглядає ці документи, каже, це треба, це не треба, це робимо, це не робимо. По роботі, робочі стосунки абсолютно. Я один із співробітників клубу, таких, як я там багато. Я за свій відповідаю те, за що я відповідаю, приходжу і по моїм питаннях звертаюся до керівництва, коли треба, коли не можу це сам вирішити. І ми таким чином це вирішуємо питання. Є у нас партнери, які виробляють для нас ту або іншу продукцію, але є проблеми. Я можу довго про це розповідати. Є проблеми з Адідасом. Так, тому що Adidas певну ціну ставить, ми можемо дешево продавати. Є проблема з репліками, треба розмістити замовлення, зробити щось іще. Повірте, що це робиться, і асортимент постійно зростає і буде зростати. Інша справа, що, ну, це робиться не так швидко, але принаймні я дивлюсь, теж кожен день там буваю, і проїжджає який-небудь там японець, заходить в нас шоп і виносить цілий мішок сувенірів. Так що є, не хвилюйтесь, є що привезти з Києва, так само, хто приїжджає, динамівської символіки вистачає у нас. Більше того, дуже багато піратської символіки, яку люди роблять. А ви як-то відслежуєте? Безумовно, ведеться робота. І я думаю, все більше і більше цих точок вони стають нашими, і клуб від цього має гроші, тому що якщо 3 роки тому клуб взагалі нічого не мав від сувенірки. Зараз я ще раз кажу, що зараз сума 6 нулями кожен рік потрапляє в клуб, в касу через сувенірку. І я думаю, ця сума, це за моїми підрахунками, 1/8 того, що буде. Але це, ну, роки 3-4, ми будемо мати ще 8 разів більше доходів, як всі нормальні клуби. Але це потихеньку будемо робити, відкривати. От якщо ми відкриємо магазин на Олімпійському стадіоні, це буде ще більше. Про магазин в аеропорту вам казав. Ми задоволені, бо відкрили, нам, ну, поки що не дозволяють, і так далі, і так далі. Тобто наші точки зараз є по всіх великих торговельних мережах, ми там продаємо свою сувенірну продукцію. Все йде потихеньку рухається і так далі. Інша справа, що наш український вболівальник, ну, не завжди він може купити, ну, справжню репліку Adidas, котра коштує досить дорого, і, ну, на жаль, така купівельна спроможність. Якщо, наприклад, той самий Ліверпуль кожного року випускає новий дизайн, чому два дизайни.
один дизайн для внутрішнього чемпіонату, а другий для Ліги чемпіонів чи для Єврокубків. І купують і те, тому що там трошки інша купівельна спроможність людей. Там ще є різні виїзні форми. Так, так, це все купується, тому що там скажуть, о, в тебе стара футболка, а в мене жена, ти чому не купив? Вони можуть собі це дозволити. Там на чемпіонат Англії найдешевший квиток 30 фунтів. І неможливо потрапити, тому що все абонементи. От, тому що... А у нас, кстати, не виросли ціни тут на Олімпійському? Буде та ж цінова політика? Або якщо вже новий стадіон, нове по квитках? По білетам, да, на футбол. Значить, наскільки я знаю, зараз йдуть переговори про те, хто буде формувати цю ціну. Якщо ми домовимося, що ціну будемо формувати ми, ціна буде абсолютно нормальна, абсолютно нормальні будуть абонементи, подорожчання не буде. Це, якщо ми про це домовимося, ціни будуть такі самі, може, більшими не будуть 100%. У нас, сам нагадаю, квитки коштують на чемпіонат України від 20 до 50 гривень. Це, ну, як квиток в кіно і так далі, це нормальна ціна абсолютно, це доступна ціна. Це ми не 100, на 200, на 300 гривень. У вас такі довгоіграючі плани, а є, можете нам розкрити? От ви як-то підписуєте контракт з клубом, да? Или от наскільки втрачено? Є у вас помощники, які там можуть вас в якихось випадках замінити? Или... Значить, я перед цим розказав про напрямки нашої діяльності. Да. Так, в кожному напрямку є людина, яка за це відповідає, за напрямок діяльності. От. За магазин, він вже магазин все вже зробив, я вже там не займаюся. Так, уже займається людина, є людина. За роботу з пресою відповідає, у нас є прес-офіцер. Я в чому, ну, ми співпрацюємо, потрібна моя допомога, я допомагаю і так далі. По сайту у нас теж є людина, керівник сайту, він займається. По рекламі і просуванню теж є людина, яка займається виготовленням там всіх афіш і так далі. І так далі. Теж є людина, яка займається. От. Моя задача, тобто я для чого почав, я сам видумав цю роботу, для того, щоб зробити Динамо, тобто роботу Динамо сучасною, такою, як щоб це був європейський клуб. І те, що ми зробили, я перерахував. Ми зробили вже дуже багато. І я думаю, що цей шлях ми ще не пройшли до кінця. І коли я можу буду спокійний, коли це все робиться, буде робитися автоматично, я тоді спокійно сяду, буду далі писати статті про футбол і буду зважати, що я всю роботу свою зробив. Спасибо вам большое, что вы пришли. Было очень приятно вас послушать. Надеемся, что все-таки люди услышали ваши ответы. Ну и, возможно, теперь уже финальное слово. Ну, до речи, финальное слово я расскажу, до речи, про от те, що там пишуть в інтернеті. От, у мене є блог на одному сайті. І от просто розкажу, ну, як анекдот. Сьогодні вранці я був на прямому ефірі на одній із радіостанцій. І дзвінок від слухача. І цей слухач голосом Жені Щілкунова говорить: «Здравствуйте, я болельщик із Тули. Я от приїхав в Харків і не змог попасть з женою, з дітьми». Стоп. Болельщик із Тули через 5 днів після гри щось робить в Києві і телефонує мені на ефір. Ну, я думаю, що це міфічний вболівальник і так далі. Тобто дуже багато того, що є в інтернеті, просто міфи. Люди придумують, тому що вони ж не що відповідають, подніком написав, що хочеш написав. Коли стає реальна ситуація, коли треба знати, що я – це я, нікого немає. От. І я ще раз кажу, що переважна більшість вболівальників – це дуже хороші хлопці, мужики, жінки. З ними дуже приємно спілкуватися. Ми готові для них все зробити. І зараз ми от пару місяців тому зібрали там от блогерів і організували для них футбол. Пішли в футбол пограємо. Я з ними пограв в футбол, нормально поспілкувався. Вони зараз грають в футбол, зараз вони збираються, ми зробили таку можливість. Все. Тобто, виявляється, можна спілкуватися, можна всі питання вирішувати і так далі. Немає жодного питання, яке не можна було б вирішити. От, в усьому немає жодного питання, щоб клуб не пішов на зустріч вболівальника. Будь ласка, звертайтеся, на всі ваші запитання буде відповідь, всі ваші пропозиції будуть враховані і так далі, і так далі, і так далі. Ми все для вас зробимо. Дякую большое. Все добре. Нет, еще немного. Все? Да, все. Я не замучу.